виконавчого комітету Смілянської міської ради надійшов лист Міністерства цифрової трансформації України. Про це днями повідомила керуюча справами виконкому Оксана Яценко на засіданні постійної депутатської комісії з питань місцевого самоврядування. Рекомендовано державним органам та органам місцевого самоврядування розглянути можливість утворення та забезпечення функціонування структурних підрозділів спеціалістів з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації та призначення в установленому законодавством порядку заступників, керівників відповідних органів з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації. Тому даним рішенням ми пропонуємо ввести посаду заступника. В виконавчому комітеті Смілянської міської ради ввести заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради щодо цифрової трансформації. Одна штатна одиниця. Проте депутати міської ради зауважили, що в такий скрутний час вважають рішення щодо створення посади ще одного заступника міського голови не на часі. Вакансія заступника начальника управління архітектури десь до півмільйона гривень потягне з приміщенням, з комп'ютерами, з усім. А тут 800 тисяч з бюджету. Це садочків, шкіл зберемо, з дахів. Не буде цифровізації. Треба, Анатолій ж говорить, розуміло, треба, але треба думати, як його зробити. Я думаю, ці функції ми порозподілимо на вже існуючих людей так, що... А що стосується трансформації цифрової, понятно, ми вже впроваджуємо багато речей, нам йдуть листи з області, там... Електронний суд. Ну ми вже, скажімо, деякі речі йдемо попереду багатьох міст, впроваджуємо, так що не пасемо задніх, я думаю. Електронна трансформація, перша задача у нас – зробити електронний документообіг, все-таки добити його до кінця, тому що це дасть змогу зекономити масу паперу, потім, і часу проходження документів, погодження їх там, обробка, виправлення, облік документації і таке інше. Тобто це все треба робити, однозначно це буде прискорювати і поліпшувати нашу роботу. І багато інших таких сучасних технологій, які існують, треба впроваджувати в життя. Зокрема, система ArcGIS, яка пропонується по архітектурі, ми вже її багато місць ще тільки думаємо про це, ми вже її впроваджуємо, ми вже її намагаємося наповнити цю систему геопросторових даних. Тому робота йде.